Юлія Болгак, голова правління громадської організації «Збережи світ». Майже 3 роки працювала в системі безоплатної правової допомоги, а також деякий час в організації, яка опікується розвитком корпоративної соціальної відповідальності. Мріє про створення соціального підприємства. Улюблений вислів – будь тією зміною, яку ти хочеш бачити у світі. Олена Істоміна – діджитал-маркетолог, блогер. Займається спортом, постійно в процесі вивчення англійської мови. Обожнює коней, але не має зараз часу на це хобі. Полюбляє подорожувати і заробляти гроші на ці мандрівки. Мріє пізнати себе з різних сторін і отримати те, що хоче. Девіз – роби те, що подобається. Так, дівчата, ми вітаємо вас в студії. Виглядаєте достатньо бадьоро. Як у вас настрій, як справи? Одразу зрозуміло, що Олена у нас блогерка, вона не випускає телефони з рук, але сьогодні ми не про це. Ось була така ключова, я думаю, фраза-вираз, так, роби те, що подобається. І зовсім скоро в Миколаєві вже стартує молодіжна конференція «Екці ВМК», правильно? Так, вже цими вихідними ми будемо проводити щорічну конференцію, яку ми вже в цьому році в четверте проводимо. Ми проводимо цю конференцію спільно з громадською організацією «Ти ж юрист», за підтримки управління молодіжної політики Миколаївської міської ради. Нам дуже приємно, що управління нас підтримує вже не перший рік. Це, мені здається, такий яскравий приклад співпраці місцевого самоврядування та громадського сектору. Коли ми зрозуміли, що вже в четверте ми проводимо цю конференцію, ми, звичайно, замислились над програмою, над тим, кого ми будемо запрошувати для молодих людей, щоб вони дізналися щось нове. Не обмежуємося тільки там громадським сектором, а будемо розказувати про державну службу і про такі неформальні організації, наприклад, як УАЛ і комунальні установи. В тому числі створилася така чудова платформа «Мрій дій», тому ми вирішили теж запросити представників цієї платформи, щоб вони розказали про свої проєкти молоді, можливо, про те, як вони зможуть долучитися до їх проєктів. А для кого захід буде цікавий і які питання зазвичай ви обговорюєте на них? Спочатку конференція була створена з метою організаційного розвитку. Тобто ті молоді люди, хлопці та дівчата, які тільки-тільки починають громадську діяльність, для них цікава інформація, починаючи від комунікації, завершуючи фандрейзингом. Тобто як залучати кошти в організацію, взагалі які є організації в Миколаєві, тому що не так багато у нас заходів, там де саме громадський сектор об'єднує свої зусилля і показують взагалі, які у них є проєкти. Тому на початку була така мета. Зараз ми вже... Трошки ще змінилось, так? Так, ми не хочемо обмежуватися тільки громадським сектором, як я вже казала, а хочемо звертати увагу і на бізнес. Можливо, хтось з наших учасників захоче створити власну справу. І ми не обмежували ніяким там віковим цензом, наприклад. Тобто всі, хто бажають взяти участь, але теми такі, що зазвичай зрозуміло, що це буде корисніше та цікавіше більше молоді. А конференція, так, у якому форматі вона проходить? Це буде як, тобто, учасники теж можуть брати, точніше, спікери спілкуються з залом, чи це в формі просто виступів, лекцій? Як в університеті, так, прийшли, відпрацювали лекцію, там студенти послухали, щось корисне записали, до побачення. Ну, ми, звичайно, б не хотіли, щоб у нас була якась така формальна постановка, а навпаки, щоб це було спілкування. Саме тому ми наших спікерів теж не обмежували в якомусь форматі донесення. Це може бути і майстер-клас, так, як буде зручно спікеру, але щоб і учасникам теж була цікава ця інформація. Ну, ми вважаємо, що конференція – це, враховуючи таку кількість людей, зараз вже зареєстровано 50 учасників. І, до речі, сьогодні у нас останній день реєстрації. До котрої години, можливо, хтось з наших глядачів, слухачів ще встигне зареєструватися? Сьогодні цілий день можна реєструватись. До 12 години, правильно? Так, так. А як це можна зробити?
У нас є офіційна сторінка в Фейсбуці Active MicLife, там є посилання, можна просто зателефонувати на мій номер телефону 050-93-56-223. Головне, не о третій ночі. Там дуже проста форма, але нам просто важливо розуміти мотивацію учасника і взагалі, що цікаве людину, щоб ми розуміли, чи програма підходить під цю людину чи ні. Ну, ось 50 учасників вже є, що їм цікаво? Ось, я так розумію, що вони писали все ж таки, ну, ось якраз це обов'язково, скажімо так, поле для заповнення. Ну, так як ми і очікували, в принципі, ці учасники мають невеликий досвід взагалі якоїсь громадської діяльності або будь-якої іншої, і це добре. Це означає, що, так, це означає, що наша програма якраз буде для них дуже корисною. Їх цікавить і діяльність організації, я певна, що багато з них вони навіть і не знали таких можливостей для себе. Тому, ну, а вже результати ми зможемо побачити після конференції. Так, пані Олено, щоб ви не довго сумували, розповідайте, що вас зацікавило ось у цій молодіжній конференції, не преса, а просто конференції, так? Що зацікавило? Чому ви вирішили долучитися? По-перше, мене запросили, я дуже вдячна, що мене запросили. По-друге, у моєму дитинстві, я можу сказати, не було таких заходів, де мені б розказали щось мотиваційне, поділилися якимось корисним досвідом, розказали, які шляхи, припустимо, я дуже активна людина, да, і мені не розказували, де я можу свою активність задіяти. Тобто саме на цих заходах я вважаю, що ти трошки занурюєшся у деякі напрямки активності і вже вирішуєш для себе, чи корисно тобі цей напрямок, чи цей, подобається це, Ну, це рано всяке буває. З англійською мовою, то не зважайте на мене. Або ж так. Тобто, дуже вдячна ще раз, що мене запросили, і я маю багато інформації, що розповісти людям молодим, як ми долучаємо всю нашу енергію у платформу «Мрійді», що ми робимо, як ми від цього кайфуємо. Я можу дуже довго розповідати. Ну, платформа «Мрійді» вже насправді достатньо проєктів цікавих зробила, так, для Миколаєва і миколаївців в цілому. Мабуть, найгучніший, про який чули, ну, більшість миколаївців і жителів нашої області, це новий бренд Миколаєва. Так, ми дуже пишаємося, Я у захваті, я розповідала про це усім друзям, усім родичам своїм. Я ходила з цими наметками, чи як ну, це сказати? Ну, з логотипом, так, правильно? Так, я проводила опитування, чи подобається, чи не подобається. Особливо для мене ці розові смужки – це щось неймовірне. Я зразу зрозуміла, це буде нашою фішкою, нашого міста. Було складно, наша команда не настільки велика, брендарі двоє, я так думаю, їх було не двоє у команді, але у нас на презентацію приїхало двоє представників від брендарів. Вони з Тернополя, якщо не помиляюся, так? З Івано-Франківська. А, з Івано-Франківська, так. Трохи помилився. І ці люди занурилися у нашу атмосферу, вони зрозуміли, що насправді є головним у нашому місці, відчули його енергію. Ну, ми, миколаївці, трошки, скажімо так, це називається замилили око, так, тому що ми це бачимо кожного дня, ми не звертаємо уваги на те, що коїться навколо нас, і чомусь ми не помічаємо, наскільки наше місто, ну, гарне, дійсно, потрібно ще помічати це. Ось, до речі, тут я хочу не погодитись, тому що миколаївці завжди тішаться заходами сонця, завжди можна побачити ці світлини, саме тому, я думаю, Олена згадала про рожевий кольор на цьому логотипі, так? І це було, мабуть, найважливіше питання, тому що багато сутичок, суперечок було у Фейсбуці, що це за рожевий, що це за кольор. Так, навіть почали з'являтися різні там фотожаби, так? Так, але
але рожевий колір, я кожного разу ввечері я бачу цей рожевий колір, і для мене це символ Миколаєва. Тобто я дуже задоволена цим логотипом. А ви також, звісно, будете приймати участь у Active MK, так? Так. А про що будете розповідати? Мабуть, я буду розповідати про наші проєкти, про те, насправді я хочу донести до молоді одну ідею. Якщо їм сподобається наше маленьке суспільство у мрійді, і вони відчують, що так, я такий же, я такий самий, я хочу теж слідкувати цим напрямком, розділяти їхні ідеї, бути енергійним у напрямку розвитку Миколаєва. У нас на платформі не обов'язково ти повинен робити внески, які йдуть на реалізацію соціальних проєктів. Ти можеш долучитися своєю активністю тощо. Тобто будь-яка людина допомогти активна, як може. Так, тобто будь-яка активна людина, можливо, своїм часом зробить внесок і зробить для проєкту якогось у рамках мрійді щось корисне. Якщо молодь зрозуміє, так, це гарний напрямок, але я хочу щось інше. Окей, no problem. Ми, якщо у місті буде чим більше, тим краще, да, активних людей, які будуть працювати на якісь соціальні проекти. Ну, я думаю, якраз на цій конференції будуть збиратися активні молоді люди, так? І взагалі, які теми ще будуть розглядатися, які ще будуть спікери? Ну, як я вже казала, у нас будуть представники з громадського сектору, там будуть напрямки екологічні, тобто будуть розказувати про екологічні проєкти. Буде представниця, голова, вірніше, громадської організації «Сила єднання» Тетяна Безмасюк, яка буде розповідати про фестиваль повітряних зміїв, так як вона головна організаторка. Також у нас будуть представники з УАЛу, у ментора УАЛу, до речі, є чудовий досвід для Миколаєва, мені здається, це створення молодіжного центру. У нас його до сих пір немає, ми тільки про це чуємо і говоримо в Миколаєві. Щоб зрозуміти, якраз чому його немає. Так, можливо, він підкаже якусь таку інструкцію, поради дасть щодо того, як нам теж зробити молодіжний центр в Миколаєві. Також у нас буде майстер-клас від ведучих. Ми очікуємо, що теж це буде корисним та цікавим для молоді. Агенція розвитку Миколаєва теж буде розповідати про свої проєкти. Ну так, я так розумію, що ось новий арт-об'єкт, ми якраз нікого не залишив байдужими, особливо ця маленька така ось вежа, до якої всі зараз навіть ходять частіше, щоб сфотографуватися, аніж, наприклад, до дитячої казки. Так, ось у нас є таке містечко якраз, і там теж є Ейфелева вежа. Так, але вона не така, вона трошки інша. Давайте нагадаємо, де можна зареєструватися, тому що сьогодні, друзі, останній день для того, щоб потрапити на конференцію Active MK, сьогодні останній день для реєстрації. А часики та тікають. На нашій сторінці у Facebook Active Миколаїв є посилання на реєстрацію, там дуже-дуже багато постів, де ви можете знайти посилання на реєстрацію. Так само можете зателефонувати мені за номером телефону 050-93-56-223, і ми обговоримо реєстрацію. Може, Юля так сміливо роздає свій телефон направо-наліво? Так. Що ж, дякуємо вам за візит, бажаємо успіхів, сподіваємося, що навколо цієї конференції зберуться дійсно люди, яким це дійсно цікаво. Так, і в нас в Миколаєві, можливо, з часом з'явиться ще щось цікаве. Чи то якась ініціатива, чи, можливо, знову ж таки, якийсь новий арт-об'єкт. Ну, принаймні, сподіваємося, що ось I Love Миколаїв скоро до нас повернеться. Але зараз не про це. Так, дякуємо нашим гостям за візит, друзі.